Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. І Родовський зі штрафного пробиває, влучає у центр передача. І удар, але доволі легкий удар для Шила. Пробивав у тій ситуації. Другий номер. І ще один удар, а Терновий прошиває. Терновий прошиває Шила і робить рахунок 1-0. Напрямку Голуба вкидав Поляков. Телятник. Ці ситуації, а ви подивіться, що тут відбувається. Ух. Ну що ж, Голуб точно червона. Тут абсолютно навіть без будь-яких сумнівів. Перебував якраз на полі, тому зараз карпатські мінеральні води у меншості. Вони ведуть 1-0, але ця перевага може розтанути, якщо вдасться чисельну більшість. Повертаємося до гри. Момент у Южбора і не забиває у цій ситуації Ілля Джуган. Литвиненко пробиває. Добивання! Але обидва удари було заблоковано. Джуган! Джуган! Джуган з гострого кута! Добивання! М'яч не опиняється у сіті, що не обігрує Солодчука. Солодчук віддає неточний пас у напрямку Фролова. Зараз Терновий! Терновий забиває! 2-0! Чи встигнуть провести повноцінну атаку футболісти Южбора? Ні, з такими помилками не вдасться цього зробити. Терновий на дальню стійку. Янко! На цьому у нас завершується перша половина зустрічі. 3-0. Ось такий проміжний підсумок у протистоянні КМВ Южбор. Так, і завдяки подібному спурту на останній хвилині першого тайму, вдалося шанси у меншості на 2 хвилини. Зараз штрафний, ні, не вдається прошити стінку, і Терновий. Южбора Павло Павлюк, але він перебував той час на лаві для запасних. Тому все-таки після вилучення Голуба у Южбора була 2 хвилинка у більшості, але реалізувати її не вдалося, на відміну від Дручки. Зіграв на партнера. Керпань, Керпань під праву, Керпань пробиває, Керпань Терновий рятує, та ще й лідера першості. У цій дуелі вдалося здобути перемогу Темп Юнайтед за рахунком 5-2, зараз контратака Южбора, Терновий, Терновий просто зриває. Мінеральні води зуміють набрати 9 пунктів, наздогнати Южбор у турнірній таблиці. Але при цьому в порівнянні з Южбором ще залишатиметься гра у запасі. А зараз момент. Мінеральні води зуміють набрати 9 пунктів. Наздогнати Южбор у турнірній таблиці. Але при цьому в порівнянні з Южбором ще залишатиметься гра у запасі. А зараз момент. Все-таки перевага в рахунку не настільки суттєва, аби дозволяти собі на регулярній основі бігати вперед. Зараз Бондарчук має момент. Бондарчук 2 поспіль удари, ні, не забиває капітан.
Так, а тим часом ще один момент і забиває Лесняк. Перехоплює м'яч Якубенко. А зараз може і забивати уже другий номер КМВ. Бондарчук. Бондарчук. На партнера залишає ще один гол. Дворецький. Повернулися команди на поле і забиває Дручки відразу після тайм-ауту 6-2. Ювілейна десята, якщо рахувати і жовті, і червоні картки. Жовто отримав Слободенюк у складі КМВ. І все. На цьому завершується поєдинок. Карпатські мінеральні води святкують перемогу.